Піски залишаються однією з найгарячіших точок фронту на Донецькому напрямку. Попри реляцію окупантів, нібито про визволення цього передмістя Донецька, українські захисники продовжують опір в Пісках і стримують наступ загарбників на Водяне та Первомайське. То, що Піски взяті, це все враньо. Піски контролюються нами. Там знаходиться наше підрозділення. Батальйон «Сармат» там, наші побратими там, ми держимо оборону. А тепер да! Мій дім зараз під окупацією, там, звісно, мені нічого робити буде в цивільному житті, так мовити. Мотивація хлопців, які в нас тут є, бити ворога так, щоб вони бігли до себе туди, до Рашки, до цих своїх кучугур, цих там, де немає нічого. Хлопці просто хочуть повернути свою територію там, де вони можуть спокійно жити. Просто спокійно жити.